Що відбувається в регіоні, куди війна прийшла майже 9 років тому на Донбасі? Я розпитаю в мого колеги воєнкора Руслана Сміщука. Він зараз перебуває в Краматорську. Руслане, добрий ранок. Як цю ніч пережив фронт? І дійсно цей ранок добрий? Іра, вітаю. Так, добрий ранок. Ти знаєш, попри певні очікування і, мабуть, навіть побоювання, все ж таки якихось кардинальних змін на Східному фронті не відбулося. Тобто росіяни не проводили якихось екстраординарних наступів, бомбардувань, обстрілів. Ну, в принципі, тут і звичайних обстрілів вистачає, адже ситуація на Східному фронті непроста, вона важка. Росіяни вже більше тижня по певних напрямках постійно тиснуть і атакують. А от незважаючи на втрати в техніці, в людях, вони тиснуть на напрямку Креміної. І там на землі це виглядає так. Тут росіяни пройшли на кілометр, тут на 500 метрів, а тут вони атакували, пройшли 300 метрів, отримали відсіч і відкотилися на 2 кілометри назад. А важка ситуація в Бахмуті. Росіяни намагаються місто оточити. Тим не менш, Бахмут з'єднаний з великою землею, перерізання комунікацій нема, хоча доріг, умовно безпечних доріг, по яким можна умовно безпечно дістатися до міста, їх стає і стало менше. Це правда. Сили оборони вдаються до активних дій, до активної оборони, періодично контратакують. Українська артилерія, іноді авіація наносить потужні і вразливі удари. Тож Бахмут щодня знекровлює росіян. При цьому і сили оборони несуть втрати. Взагалі ця героїчна оборона, ну, вона тримається на крові і життях українських захисників. Прилітає також і по цивільному сектору. От за минулу добу маємо інформацію про щонайменше 23 потужних обстріли 12 населених пунктів. В результаті 20 цивільних об'єктів, це і будинки, і різноманітні адміністративні будівлі, вони були знищені. В цілому я можу констатувати, що попри якісь плани, бажання, хотілки Кремля щось взяти на роковину повномасштабного вторгнення, взяти їм вдалося лише відбірних українських стусанів. Ну, це якщо казати от максимально коректно. Іра? Дякую, Руслане. Бережи себе і бережи хлопців своєї команди, оператора і водія. Це був наш воєнний кореспондент Руслан Сміщук про ситуацію на Донбасі станом на зараз.